Найбільше тепло генеруюче підприємство Прикарпаття – Івано-Франківськ Теплокомуненерго. Сьогодні у списку головних боржників «Нафтогаз України». Його борг складає 273 мільйони гривень. За словами директора Теплокомуненерго Євгенія Герасименка, у схожій ситуації ще 27 таких підприємств по всій Україні. Що ми не можемо застосовувати тариф, який ще прийнятий 17 лютого даного року. Це пов'язано з тим, що не введено в дію закон про публічні договори. Тому ми застосовуємо тариф ще, скажімо, 16-го року, де і ціна газу відповідна, і середня і заробіток, заробітна плата відповідна. Да? І ми тут несемо шалені збитки внаслідок цього. 25 жовтня знову відбулося подорожчання газу. До цього його вартість складала 5 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. Зараз – 7100. Тому підприємство знову несе збитки, каже Євгеній Герасименко. Ще 700 тисяч гривень складає заборгованість перед працівниками за вересень. Загалом на підприємстві працює 650 чоловік. Так як ми ввійшли в опалювальний сезон, надходження будуть збільшуватися, і ми трохи зможемо покращити дану ситуацію з виплати зарплат. І так само в мене багато накопичувалось боргів, скажімо так, за матеріал, який ми використовували влітку. Я просив підприємців зачекати до початку опалювального сезону, так як всі розуміють, що ми є сезонний характер у нас, да, виплат. От дехто розуміє, дехто налаштовувався на те, що от ми вам не будемо давати матеріали, але якось доходили згоди, якусь частину виплачували, якусь просили, щоб ще зачекали. Петро Русак працює на підприємстві понад 20 років. Чоловік розповідає, старається виконувати роботу сумлінно, незважаючи на недофінансування. Наразі отримує 12 тисяч гривень зарплати. Тому що треба старатися працювати вдома для своїх, для України своєї. Я так думаю. А десь їхати – це не проблема. Ніхто нас ніде не чекає. А так насосами працюємо, привозять підшипники, постачання вчасно нам привозять запчастини, якщо потрібно. Буває таке, що треба срочно, там півгодини, годину дають часу, і то треба оперативно зробити. Поки таких затримок не було, не було таких нарікань. Маю на увазі з котельні з районів. Іван Вітер півроку працює на підприємстві токарем. Каже, отримує від 7 до 10 тисяч гривень. Те, що зарплату затримують, не вважає проблемою. У мене 40 років стажу токарного. Я обійшов, як то говорить, Рим і Крим, і мідні труби. Складної роботи тут немає. Я пенсіонер, от таке, щоб вдома не сидіти. Там. Мене влаштовується ця праця і ця робота. Заборгованість абонентів Теплокомуненерго перед підприємством сягає 73 мільйонів гривень. Більше 5 мільйонів, за словами директора підприємства, так звані безнадійні борги. Франківка Ніна Давидова розповідає, що не в змозі оплачувати місячний платіж, адже він сягає 2 тисяч гривень, а це майже вся пенсія жінки. Вона проживає сама у двохкімнатній квартирі. У мене зараз боргу десь коло 2 тисяч. За тепло. Це один місяць, от зимою зараз нарахуйте, знову я влізу в борги. Тому що пенсія також дві чуть-чуть більше. От, і треба щось лишити на. Виходить, що якщо заплатиш за тепло, то сидиш вже на хлібі, на воді. Понад 40 мільйонів – податкова заборгованість підприємства. Викладачка економічних наук Університету Короля Данила Марія Томен вважає, що передбачити, чи буде підприємство сплачувати податки до бюджету чи ні, нереально. Але це загроза для тому, що загроза видатковій частині. Бо видаткова частина якраз складається з чого? Вона складається, вона включає в себе такі видатки, як зарплати вчителям, зарплати лікарям, зарплати іншим найманим працівникам бюджетних установ, ну і інші затрати. Тобто тоді страждає видаткова частина бюджету. Також нагадаю, що цього року Станіславська теплоенергетична компанія оголосила себе банкрутом і передала своїх споживачів та повноваження Івано-Франківськ Теплокомуненерго. Олександра Берчак, Олег Головашкін, Юрій Надольський, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.